Президент Володимир Зеленський скасував закон про створення в окупованому Криму вільної економічної зони, ухвалений у 2014 році на 10 років. Цей закон ухвалили після окупації Росією півострова. Ним передбачалося, що громадяни, які проживають в окупованій частині країни, можуть не платити податки в Україні. Разом з тим, українці в Криму були прирівняні до нерезидентів країни. Це означало, що для них вводилися додаткові обмеження. Через цей статус вимушені переселенці та мешканці з окупованих територій мали обмежений доступ до банківських послуг на вільній території України. За ініціативи народних депутатів, зокрема Рустема Умєрова, цей закон у липні скасували. Президент Зеленський під час інтерв'ю з журналістами на острові Зміїний говорив, що збирався підписати закон про скасування ВЕЗ на саміті Кримської платформи 23 серпня, але зробив це раніше. Нарешті Верховна Рада його скасувала. Пане президент, Да. ви його ще не підписали. Ну, я все підписую, коли мені приносять. Скажу вам чесно, я збирався всі ці закони підписувати, чесно кажучи, на Кримській платформі. Моя ідея була в залученні інших лідерів до цієї важливої справи.